Добрий вечір, ми з України. Вітаю, друзі, з вами Сіджей. Це продовження виживання за нашого алкоголіка-ветерана. І хотів би відразу подякувати вам за підтримку під попереднім відео, за ваші лайки, вподобайки і за ваші коментарі. Вони дуже-дуже надихають і підтримують. І особливо подяка за донейшени Санчику та Альбіні. Дуже вас міцно обіймаю. І хочеться, здається, срати 66%. Ну, у нас ще є якийсь час до того, як обділатися. Хотів би ще сказати, що персонаж з попередньої серії, на жаль, зажмурився, цього не зміг засняти, тому розпочав за нового і прийшов в той же поліцейський відділок, де ми закінчували попередні серії. Я тобі покажу. Як леп ворочить. О, у нього є зброя, чудово, це те, що треба, діставай набої. Ключ від Ford Econoline, так, треба буде подивитися, що за тачка там на дворі. У мене є тачка, я на одній тачці приїхав. Давайте подивимось, чи є якийсь автомат. Це наші патрони, які ми використовуємо. 45 і патрони. Так, 223, так, ага, 12G Magazine, тут Remington, Rifle, це 308, Medium 308, Glock. Ні, на жаль, немає тут ніяких автоматів, ні дробовиків, діставай хоча б ці набої, 150 штук, думаю, що вистачить. Давайте, до речі, в туалет, може, сходимо. О, як добренько, чудовенько. Біль, і я хочу знову спати. Що, може піти поспати зараз? Окей, ми поспали до 6 години вечора, і у нас депресія настала. Чому у вісні настає депресія? Оцього я чомусь не розумію, чому у вісні депресія. А приймає антидепресанти. У нас є дробовик, до речі, але от немає на нього набоїв. Вітаміни я бачу тут. Давайте заодно залутаємо, що тут у нас цікавенького є. Так, пістолет якийсь є. Ага, 357-й калібр. До речі, там є купа набоїв на нього. Цей пістолет є. Угу. Ще один кольт є. A few inches later. Ось просто яка купа зброї. Дивіться, скільки всього я сюди налутав. А тут є ще один арсенал, тому ми підемо його перевіримо зараз швиденько. Я бачу кольт-карабін. Патрони діставай. Так, ну і ще патрони. Давай, до побачення. У мене є автомат. Мені було б непогано на нього набої знайти. Вставлений магазин. Так, є пачка патронів, діставай. Ще один магазин, доставай. Так, ось є 223 набої. І їх дофіга. Всі патрони, які 223 конвертуй в 5.56. А чому в нього депресія тут стається? Нервовий зрив? Через те, що зомбарі десь поруч? Чи чому? Антидепресанти приймай. Ну що, гайда, постріляємо трошки. Доброго вечора, ми з України. Немає дробовика, але є автомат. Ну, цей кольт-карабін, він гучний, я бачу. Зомбаки з округи зі всієї до нас підходять. Але коли ми знаходимося з вами всередині, то від того ми менш гучні. Швиденько, може, в туалет сходимо? Давай, сідай. Оп. Полегшенням, дякую. Ого-го. Чудово. А, ти ще жива? Ого, вас тут... Перезаряджай. Увага, дві повітряної тривоги. Дякую, пане Арестовичу. Так, є перезаряджання. І влучність майже на трійку вже. Це в нас легка нудота. Поки що можемо потерпіти. Скільки вас тут? Ну, небагато. Стріляти на дворі я не буду, тому що взагалі вся округа до мене збіжиться, хоча, можливо, мені це потрібно. Треба за їжею на заправку збігати. Ох, чудове попадання. Наступний. О, ну у вас тут багатенько. А, ось, гвоздики, одягай. Все, тепер я буду на кайфі, на драйві. А, хто це в нас тут такий тиць, моя радість. А що вкачалося? Міцність. Бери мінерал, купи.
Так, ще мінералка. Ну, відро можна взяти. Для чогось знадобиться там. Запальничка ще одна. Пляшка з водою, одна мінералка. А чіпси може якісь? Щось істівне, будь ласка. Мінералка знову. Vehicle painting. Так, автостайл магазин. Тобто ми зможемо фарбувати, так, наші автівки. А це Antique Collectors Weekly. Men's Corpse to Fizzle. Це теж щось корисне. Ого, скільки у вас там? Ух, всього-то четверо було, а стільки зусиль. 9 мм, чудово. Так, скільки у мене багажник? 116. Угу. Так, а якийсь від чогось у мене є ключ. Ford Econoline, це не це? Швидка, швидка, ганкейс, пустий, сірники, туалетний папір можна взяти. А, о, дивіться, є у мене ключ від цієї тачки. Вона зовсім новенька, я так розумію. Скільки тут у нас багажник? 106, скальпель, спиртові серветки. А, ну зовсім новенька. Бензину немає, бензин можемо залити. З нашим доджем, ну все погано, двигун такий собі. А ось ключ від цієї тачки є. Pontiac Trans-Am. О, є паливо. Що в неї? Багажник на 30 всього-навсього. Вона одномісна? Чи? Ні, 4 і є сидіння в неї. Під капотом все чудово. О, магарбо. Ну, мені потрібно замінити рожеві, давай рожеві. О, тепер я модний. Ну, все ж таки я цю тачку візьму. Тому що вона гарна. Ох, який двигун. Ну, проспав передачу. Треба було заводити будильник, палити цигарку. Ну що, все я прибрав, все забрав. Так, ось тут трошки зброї. І тут ще три сидіння зі зброєю. Я думаю, мені вистачить на перший час три зброї. Ну що, поїхали додому, все це, всю цю справу відвеземо. Можна, до речі, на заправку заїхати підзаправитись. А що це тут відбувається? Все, можна їхати. О, ви бачили, яке диво. Так, ось ми й вдома. Диви, топчуться у мене тут по городу ходить собака. Консервований суп відкритий і сардинку відкритий. Тому що дуже зголоднів. Ах, смакота. Всі стіни доведеться відмивати. Давайте постріляємо. Ох, мінус два. О, цигарки принесли. Дякую вам за доставку. Ох, скільки вас тут. Ну, таким чином і зачистимо район навколо нашого будинку, якийсь радіус. Друзі, якщо вам подобається відео, обов'язково ставте лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтесь на канал, якщо не підписані досі. Уф, просто геноцид зомбарів. Ну таке собі побоїще влаштували ми тут з вами. Так, непогано. Блін, мені двері вибили. Тварюки. Ого, скільки у вас там? Майже четверта влучність. А, заклинуло, дуже невдало. Круто! Четверта влучність. Обожнюю автомат. Єбой. Ха-ха-ха. О, берета, чудово. Беремо берету і набої. Тут є диск Star Wars. О, чудово, пограємо. А, пінцет давайте візьмемо. О, жінко! Ззаду, ну нечесно так. Антибіотики ми візьмемо. А ну, виходь з піднятими руками.
Блін, нікого немає. Читає Риболова. Як казав Шевченко, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Кита Сан-Андрес, вау, пошпілімо. Оце погром влаштували ми тут, оце погром.